Децентралізація. Про цю реформу сьогодні чутно від усюди. Заяви урядовців, дискусії від експертів, різні думки і прогнози. Хтось каже, що це дійсно розвиток місцевого самоврядування і прогресивний європейський шлях. Інші переконують, це спроби влади скинути відповідальність на місця. Втім, децентралізація – це перш за все ліквідація радянської системи централізованого управління. Одним з її етапів є створення об'єднаних територіальних громад. На Миколаївщині в ОТГ об'єдналася вже третина сільського населення. 19 громад вже повністю сформовані, ще дві чекають на вибори, і ще 6 потенційних громад будуть створені найближчим часом. Якщо говорити про мету децентралізації, то перш за все треба згадати про концептуальні засади, на які ґрунтується от сам процес децентралізації. Перша засада – це зміна розуміння і зміна в самого поняття адміністративно-територіального устрою. В результаті реформи у нас первинною адміністративно-територіальною одиницею стане громада. Не так, як я зараз, дискримінація село-селища, там город-міста, районного значення, міста обласного. Ні, громада буде. Піонерами в цій справі на Миколаївщині стали мешканці Очаківського району. Три села – Куцуруб, Іванівка та Яселка – восени 2015 року об'єдналися, аби позбутися залежності від районної влади та самостійно наводити лад в своїй громаді. За перспективним планом, який затвердив уряд, ці села мали б об'єднатися з Очаковом. Але люди вирішили інакше, бо, кажуть, попри близькість району, там роками не звертали уваги на їхні проблеми. Ми, звичайно, трошечки викручувалися, але дороги ми не могли ремонтувати. Потрошечку робили десь там косметичний ремонт, що могли зробити. 30 жовтня 2015 року тут пройшли вибори. І 17 листопада Куцурубська ОТГ офіційно народилася. Перше, що зробили, аби повністю відокремитись від району, створили власні виконавчі органи. Спочатку було купа проблем, які ми вирішували. Кожен день ми їх вирішували. Навіть взяти оці, створювати всі відділи. Ніхто не міг нам підказати, що треба, яке, що це все треба, з чого розпочати. Ми перший, значить, створили відділ освіти, першочергове, відділ соцзахисту, відділ ЖКХ у нас створений. Ми забрали, в нас є в громаді один із кращих, який був держреєстраторів. Держреєстратор у нас працює на сьогоднішній день в громаді. Першими бути важко, але іноді і вигідно. Першим об'єднаним громадам, які утворилися у 2015 році, держава надала підтримку, субвенцію на розвиток інфраструктури. Куцурубська сільська рада отримала понад 5 мільйонів гривень і можливість самим розпорядитися цими грошима. Із них майже 3,5 мільйони пішло на капітальний ремонт доріг. 1 400 000 в нас пішов реконструкція водопроводу в тому ж селі Іванівка, яке до нас приєдналося. Тобто ми не тільки, можна сказати, що тут, де центральна садиба і всі кошти сюди, вони дуже багато отримали саме те, тому що доходна база в тому селі була дуже низькою, дуже низькою. На цей рік бюджет громади складає вже понад 35 мільйонів гривень. У порівнянні з 2016 роком він виріс більш ніж у 3 рази. А у березні цього року за допомогою громадських організацій та європейських фондів Куцурубська громада першою в області розробила стратегію розвитку. 16-й рік, цілий рік ми працювали над планом розвитку нашої стратегії громади. 3 березня в нас пройшла сесія, на якій ми прийняли рішення, ми взяли, значить, це за основу, але ми маємо право, будемо вносити, там, коригувати, вносити свої зміни, пропозиції до цієї стратегії. Це перспективи розвитку нашої громади до 2026 року. Та не завжди процес об'єднання проходить без суперечок. Неабиякий конфлікт виник в деяких селах Березанського району, які знаходяться майже на межі з Миколаївським районом. Там голови сільрад закликали селян йти за перспективними планами і об'єднуватись з райцентром Березанкою. Натомість самі люди висловлювали бажання приєднатися до вже існуючої Нечаянської ОТГ. Але голови громад бачили проблему в тому, що це вже інший Миколаївський район. Така ситуація склалась, зокрема, в селі Данилівка.
Вообще, я считаю, и это не только мое мнение, это мнение большинства жителей села, что нам надо присоединяться к Нечаеву. Почему? Потому что, ну, во-первых, есть уже села, которые к Нечаеву присоединились. Ивановка, Комсомольская. Мы слышим отзывы людей. Мы слышим, о чем они говорят. Дізнавшись про те, що сільська рада готує документи щодо об'єднання з Березанкою, люди повстали і зібрали сходку. Березань хотіла, як і завжди, тихенько все провести, але у людей є шанс. Шанс і взагалі, головне досягнення демократії – це вибір. У людей повинен бути вибір. От люди і роблять свій вибір. Зараз на дебатах люди вирішать, куди їм краще йти. Сільський голова Данилівки намагався вгамувати людей. Запевняв, що цього разу вислухають усі пропозиції та врахують думки усіх селян. Люди своє слово скажуть, ми дотримуємося всіх цих процедур проведення об'єднання. І що скаже посол, підведемо підсумки і скажемо своє слово. Якщо є доцільне з точки зору економічної, з точки зору міграції трудової сили, з точки зору ментальне, з точки зору етнічне, з точки зору національне. Все ж таки перейти за межі району на сусідній район, закон це дозволяє. Не має стати на заваді добровільному об'єднанню і перспективний план. Адже експерти зазначають, він є не догмою, а лише рекомендацією з боку держави. Селяни кажуть, в об'єднанні громад бачать в першу чергу можливість нарешті відчути себе господарями на своїй землі, позбавитись залежності від районних чиновників і самотужки вирішувати, на що витрачати зароблені громадою кошти. Вітаю вас, гаряча лінія на телеканалі «Миколаїв», в студії працює Ірина Заїка. А сьогодні у нас в гостях Юрій Ганущак, експерт з питань місцевого самоврядування та адміністративної реформи. Вітаю вас, Юрій Іванович. Добрий день. Реформа децентралізації, про яку ми й говоримо, коли маємо на увазі, да, реформу місцевого самоврядування, зараз досить широкою обговорюється і впроваджується. Ми вже бачимо об'єднані територіальні громади. Ви, як людина, як я розумію, яка, в принципі, ініціювала, можна сказати, цю реформу, да, і розробляла багато положень, як ви сьогодні, дивлячись на те, що відбувається, можете оцінити, як вона йде, як вона розвивається, чи так, як її задумали реформатори? Ну так, щоб зовсім так, то ні, але в принципі непогано йде процес. Трошки не встигають закони. Ну, наприклад, той закон, який недавно прийнятий, 4772, про порядок приєднання вже до об'єднаних, він мав би рік назад з'явитися, не наламали б дров. Там деякі громади, які створені, вони трошки штучно виглядають. Але загалом, якщо порівнювати такі процеси в Західній Європі, то ми рухаємося досить непогано. Дивіться, коли реформа розроблялась, да, розробили і такий перспективний план. Він існує, державний перспективний план, який, ну, нібито прорахований спеціалістами, експертами, які громади будуть спроможні, кому з ким для цього краще об'єднуватись. Бо ж мета, як я розумію, щоб громади не просто об'єдналися, да, щоб вони були спроможні і могли себе прокормити, принаймні, і розвиватись якось. Але далеко не всі йдуть за перспективним планом. Багато хто об'єднується, ну, так, як вони самі вирішують. Бо є принцип добровільності, але все ж таки, на ваш погляд, який шлях ефективніший за перспективним планом, чи той добровільний, який обирає на сьогодні більшість громад? Ну, давайте так, не будемо сплутувати. Добровільний – це спосіб. Мають право будь-хто, лиш би вони там суміжні були. Перспективний план – це найкраща конфігурація того, як бачить держава, що дійсно вони будуть спроможними. І тому цей закон, який недавно вийшов, він каже так, що ось, якщо в перспективному плані у вас десяток, а об'єдналося 5, то раніше коригували перспективний план під ці 5, щоб вони отримали цукерку, пішли на прямі вибори. Зараз він каже так, об'єдналося 5, решта 5 в черзі стоять, ці пішли, а ті 5 тільки туди і приєднаються. Тобто немає сенсу коригувати перспективний план, він залишається таким, як є. Ну, звичайно, що вкрай бажано, щоб ці 5 об'єднались навколо центру, визначеного саме цим перспективним планом. Бо якщо ні, то це громада, яка взагалі кажучи не спроможна. Тому що перспективний план, він передбачає, що таке угрупування є спроможним
як ви кажете, прокормити самих себе. Тому із, ну, приблизно так можна сказати, відсотків 25, ті, які не зовсім сильні. Решта більш-менш нормально по Україні. Тобто ви вважаєте, що в перспективі, або ну, ця програма, як ви сказали, ті, хто поки що не приєдналися, вони все одно потім приєднаються до, до тих громад, які і мають бути в перспективному плані? Їм нікуди діватися буде. Приєднаються, де вони дінуться. Ну, люди ж бачать, є певні успіхи. Там, де спроможна громада, і вона прорахована як спроможна, то успіхи з'являються достатньо швидко. Чому? Тому що немає двовладдя, інколи тривладдя, є певні ресурси, є розуміння того, що за те голосували люди. І тому ну, керівництво цієї громади крутиться як білка в колесі. І успіхи вони стають очевидними, в сусідніх селах бачать ці речі, ну і зразу тиснуть на своїх голів. То що ж ми обрали, щоб довічно право? Ні, тут є альтернатива вперед. Угу. І зараз такі процеси йдуть по Україні, тобто тиск саме громадськості. А яка перспектива реформи? Є якісь терміни, які вказують ось там до 18-го чи 19-го року всі повинні об'єднатися в громади? Якщо ні, ми вас там об'єднаємо. Ну, можу сказати одне. Процес закінчиться вчасно. Вчасно – це як? Ну, на якомусь етапі законодавець повинен зрозуміти, що це позитивний ефект і не треба боятися цього. І тоді він прийме правильні рішення. Ну, тим не менш… Довго чекати не будемо. Але всі об'єднаються? До того йде, щоб, яка, щоб всі об'єдналися? Ситуація стане настільки нестерпною, що терпіти її в двозначному вимірі буде неможливо. Можете тоді ще пояснити, як далі буде розвиватися ситуація? Бо я так розумію, коли всі, скажімо, в межах району, всі села, селищні ради об'єднаються в громади, в принципі, районні адміністрації втрачають свої функції, так? Стоп. По-перше, не в межах району, тому що, можливо, міжрайонні. І закон 55.20, який теж проголосований, каже, що можуть бути об'єднання, які логічні, це на стику районів, міст обласного значення. Дійсно, те, що ви сказали, що райони будуть переглянуті, це факт. І зараз такий законопроект готується про реформування через структуризацію районів, де буде зафіксовано, яким чином будуть приєднуватися райони. Одна з ознак – це дійсно, це коли переважна більшість населення і центр відходить до громади, тоді сам район, районний бюджет стає неспроможним. І тоді потрібно вирішувати це питання, хоча не завжди ліквідується той район, де є об'єднані громади. Швидше всього буде ліквідовуватись той район, де такий процес не йшов. Тобто, ну, це я так розумію щодо укрупнення районів, в принципі. Так, да. Так. А якщо говорити про районну державну адміністрацію? Районна державна адміністрація буде існувати. Буде? Так, вона заміниться префектурою в випадку прийняття Конституції. Державна влада мусить існувати завжди. Угу. Тобто може не бути районних рад, якщо не буде спільних повноважень. Районна державна адміністрація великого району, то який буде після реформи, буде існувати завжди. Але це буде тільки один префект, як про це йшлося? Чи, так сказали, залишаються районні адміністрації? Ну, тобто район, буде якась якщо структура? Конституція залишається, то в нас по Конституції один орган, який називається районна державна адміністрація. Якщо будуть зміни до Конституції, то у змінах до Конституції дійсно зафіксовано поняття префект. Ну і його там обслуговуючий персонал. Але він тоді особисто відповідальний за те, що робиться на території від імені держави. Государеве око. І його функції – це контроль за легітимністю рішень органів місцевого самоврядування, а також координація діяльності територіальних органів виконавчої влади. Відверто кажучи, ви зараз сказали таку трохи
нову для мене річ. Чому? Тому що всі експерти з децентралізації, з якими доводилось спілкуватись до того, говорили однозначно, що районні адміністрації ліквідуються і залишається потім один префект, який ну, там спостерігає, щоб законні дії були в громадах. А один префект – це хто? Не знаю. Без людей, ну, сьогодні... які обслуговують? Ну, ні, ну так не буває. Так не буває, тобто, тому що у нього має... структура, звичайно, так? Ну, якщо він відповідальний за те, що дотримується законність на території, то що найменше достатньо потужний юридичний відділ у нього повинен бути. Якщо він відповідальний за координацію діяльності органів виконавчої влади, то ну, щонайменше повинно бути певний відділ, який знає, як працюють. А також він буде відповідальний за виконання державних програм. Тобто, щонайменше мають бути люди, які знають, яким чином робити проекти і що таке взагалі розвиток території. Тому буде, але це не буде... орган такий загальний, як держадміністрація, де на чолі якого стоїть голова держадміністрації. Це буде орган, який обслуговує префекта, тому що він особисто відповідальний за те, що робиться на території. І це чуть-чуть нюанси міняються. Фінансуватись ця структура буде державний бюджет. Державний обов'язково. Бюджет. Тому що бюджети ж абсолютно відходять і до громад. І він однозначно ніякого відношення там до районного до обласного бюджету не має. У районі областей тобто це така пряма вертикаль. Так, пряма вертикаль, свої бюджети в районному, на районному рівні, на обласному рівні будуть і свої виконавчі органи у районної ради, обласної ради. Тобто повністю розділено державні і самоврядні структури. Пане Юрію, децентралізація – це ж не тільки створення громад, так? Це і бюджетне реформування, і реформи в освіті, в охороні здоров'я. От щодо здоров'я, до охорони здоров'я, госпітальні округи. Дуже дискусійна тема, і мені здається, взагалі мало хто розуміє, що це таке. От можете якось в той невеличкий час, який в нас є, пояснити, в принципі, що це і чи буде це впроваджено і коли? Ну, насамперед, згадка про госпітальні округи є у законі про основи законодавства про охорону здоров'я, де сказано, що надання послуг вторинної медицини здійснюється через госпітальні округи. Тобто це не придумало. Так. Ну і моя задача була це впровадити у реальні документи. Була прийнята постанова Кабінету міністрів про порядок формування госпітальних округів. Ідея, головна ідея госпітального округу – це не є орган, це не є рівень адміністративно-територіального устрою. Це є площадка для переговорів базового рівня органів. Це об'єднані територіальні громади, це райони, це міста обласного значення. Яким чином організувати на території, яка зв'язана між собою, по суті, управління от цими лікарнями. Тобто, що ми бачимо? Достатньо велика кількість людей у місті Миколаєві отримує послуги з сусідніх районів. Ну, за закон, бюджетний кодекс каже, треба платити за це. Вони кажуть, у нас свої лікарні, взагалі скільки платити? От вам площадка для того, щоб вирішити, скільки платити. Друга позиція. Нормальне надання послуги – це адекватне навантаження на апаратуру і людей. Тобто хірург має оперувати 5 разів в день. Для цього повинно бути мінімум 150 тисяч потенційних пацієнтів. Тисячу операцій в рік – це є норма для лікарні. Але з іншої сторони, в цій лікарні не може бути більше 3 днів перебування пацієнта. Питання, куди він далі? От далі є реабілітаційні лікарні, де коштує набагато дешевше, ніж обслуговування в лікарні інтенсивного лікування, і там людина може відлежатися тиждень. Тобто змінюється взагалі структура, структура надання медичної абсолютно допомоги. Абсолютно вірно. Тобто, ми якщо в окрузі первинний... маємо 25 лікарень, то щонайменше одна лікарня інтенсивного лікування,
Решта – це реабілітаційне, це планове лікування і хосписи, яких немає. Первинка жорстко відділяється від вторинки і по первинці, крім того, що зараз створено ЦПМСД, має бути також дозволено існувати амбулаторіям окремо, які в ОТГ – це основа для сільських, для сільської території, а в місті це можуть бути і окремо практикуючі лікарі загальної практики. Ну, тобто, скажімо, ми замість там 5 чи 3 не дуже укомплектованих, не дуже потужних лікарень, да, робимо одну, але таку... Ні, ми не робимо одну. Ми залишаємо всі 5, але та одна спеціалізується на інтенсивній терапії. Решта спеціалізується на інших послугах другого рівня. Тому що нам потрібна і реабілітація, до речі, поляки, які робили цю реформу, кажуть, не дай Бог вам загубити лікарні, які на перший погляд не рентабельні, але соціально дуже значимі, хосписи, наприклад. І я думаю, що ми будемо йти саме оцим шляхом, це поступове переформатування лікарень у ті заклади, які зв'язані єдиною системою управління. Якраз для цього потрібна площадка, де вирішуються ці питання. Ця площадка називається «Госпітальна рада». І рішення госпітальної ради, вони вводяться в дію самими органами місцевого самоврядування. Це радами ОТГ, радами міськими, радами районними, яким належать відповідні лікарні. Ну, вони можуть і не прийняти цього рішення, ну, але санкції будуть достатньо серйозні. Тобто для цього, скажімо, громади повинні якось об'єднати, да, свої свою мету, бо це буде одна, наприклад, якщо ми говоримо про ту лікарню, де оперує той хірург, да, то вона буде одна на декілька громад. Я правильно звичайно, розумію? На декілька районів. На декілька районів. Так. І отут виникає інше питання, ну, по-перше, лікарі. Багато хто так дуже скептично ставиться до цього. А головне в наших умовах, де немає доріг, чи не стане, це ну, такою небезпечною ситуацією для надання допомоги. Давайте так. От я задам дуже просте питання. Ваш знайомий потребує операції. Є варіант. Лікарня 5 кілометрів, лікарня 60 кілометрів. Куди відвезете? Ну, я, може, відвезу в кращу, але... Ви відвезете в Київ. Але чи не всі люди зможуть, слухайте, так, да? Я, може, не все зможу. Як не дивно всі. Як не дивно всі шукають там, де краще. Чим відрізняється первинка від вторинки? Первинка ближче, вторинка краще. А дороги, ну, слухайте, не буде реформи, що не будемо робити дороги? Ну, дороги все одно мусять бути зроблені. Просто коли робиться реформа, зараз приймається рішення, які на десятки років вони задають відповідно систему, яка врегульовується. На десятки років. Дороги мусять бути побудовані і так. Мусять. Незалежно від того, чи буде ця реформа, чи ні. І вони будуть побудовані. Тому що ще одна із реформ, яка випливає із загальної реформи децентралізації і адмінтерустрою, це реформа інфраструктури, та, яка дозволить нам дійсно мати хороші дороги. А вони прописані, що в першу чергу? В першу чергу приймається рішення там, де вона найбільш потрібніша. Там її і ремонтується, в першу чергу. О, і це рішення повинно прийматися не в Києві, а тут на місцях. Тому це теж питання. Але коли у вас виникає така проблема, ось маршрути пацієнтів, і по них їздять, і це питання вже життя і смерті, то в першу чергу саме оце вирішується питання. Ну, давайте зробимо це. Юрій Івановичу, ми вже закінчуємо нашу розмову. Все ж таки, оця реформа децентралізації, як ви бачите ну, її перспективу і завершення, да, яку ми маємо отримати в результаті країну, наскільки вона змінить нашу державу? Ну, адмінтерустрій – це є скелет. І це тільки складова реформи децентралізації, тому що наступна річ – це наповнення цього скелета відповідними повноваженнями, які теж не даються просто так, а при певних умовах. Це надання ресурсів під ці повноваження. І це контроль, система контролю. А після цього буде, в принципі, найкраща держава в Європі. Навіть так.
А в нас немає іншого виходу. По своїм ресурсним показникам ми найкращі. Ви дуже оптимістично налаштовані. На цьому стоїмо. Як швидко тільки це буде найкраща держава? Вчасно. Вчасно. 5 років, 10. Ми дочекаємось цього щастя на нашій землі? Точно дочекаємось. Насправді, настільки пришвидшуються події, що те, що вчора ми сказали, сьогодні вже здійснюється. Тому що темпи за 3 роки, такі темпи, ніхто не вірив. Ми приречені на успіх. Ми занадто довго чекали. Ми занадто довго готувалися. Тепер час іти вперед. Дякую. Дякую вам за участь в цій програмі. Бажаю вам успіху. Нам всім хочеться жити. Якщо не найкращі в світі, то принаймні в демократичній, нормальній, розвиненій державі. Дякую вам. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з експертом з питань місцевого самоврядування та адміністративної реформи Юрієм Ганущаком. Це була «Гаряча лінія». Дивіться далі телеканал «Миколаїв». До побачення.